Обгорілі речі, понівечений пластик та кухонне начиння. Свою крамничку після нічної пожежі Арслан просто не може впізнати. Чоловік торгує на ринку Барабашова від моменту його відкриття. Реалізовував в основному турецькі шкарпетки. Каже, збитки від вогню для нього стали щонайменше у 40 тисяч доларів. Перший етаж, де я працював, другий етаж – це мій склад. Тобто, ось ця половина будинку, весь був в товарі. Тобто, це все моє було збереження. Как дальше быть, я даже не знаю. То, что говорят, тут может быть возможно короткое замыкание или еще что-нибудь, это полнейшее вранье. Скорее всего, это связано все, что с дорогой. Вот. Но почему должны мы страдать? Двоповерхова будівля на ринку зайнялася приблизно о 3-й годині ночі. Першим вогонь помітив охоронець. Він же і викликав рятувальників. А поки ті їхали ліквідовувати загоряння, взялися власноруч. Був потужний хлопок, потім був світловий спалах і почалося займання одного з торговельних модулів. Варто відзначити, що цей модуль не працює від початку карантину, відповідно до тих товарів, якими торгували підприємці, і був знеструмлений. Боротися з вогнем, за словами Ігоря Лупандіна, заважало сильне задимлення, тож рятувальникам довелося працювати у апаратах захисту органів дихання. По приїзду було підтверджено, що є загроза спорудам, які поруч розташовані, а також, що площа пожежі складає в цьому окремого двоповерхової споруди десь там біля 200 квадратних метрів. Попередня причина, яка сталася, там розглядається, це і необережне поводження з вогнем, і занос відкритого джерела вогню невідомої людини. Ну, а також необхідно розглянути питання короткого займання від електропроводки. Адміністрація ринку впевнена, це був саме підпал, бо, за словами речника торгівельного центру Барабашова, це вже не перший подібний випадок. І цього разу займання почалося з точки, де знаходилося кухонне начиння. Аби воно так загорілося, потрібно добре постаратися. Протягом останніх кількох місяців адміністрація торговельного центру Барабашова вже зверталася до органів Нацполіції по факту підпалу приміщень, спроб підпалу приміщень адміністрації торговельного центру. Це було облили легкозаймистою сумішю двері. І друга спроба була в іншому приміщенні. Втім, остаточно крапку у цій справі мають поставити правоохоронці. Поліція вже порушила кримінальне провадження за фактом пожежі. На місці події було з'ясовано, що горять ролети, близько 10 контейнерів, а також 3 магазини. Пожежу було ліквідовано близько 4-ї години ранку. Постраждалих осіб немає. Наразі слідчим Київського відділу поліції порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Тобто це умисне пошкодження або знищення майна. Наразі тривають слідчі дії і лише після всіх необхідних експертиз поліцейські зможуть зробити висновок, чи був це підпал, чи ні. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости».